Викає осінній рингтон, ми розпочинаємо добра марафон. Такими словами, з благословіння високопресвященнішого митрополита Полтавського і Миргородського Филипа розпочався осінній марафон добра – «Добрі руки». Мета цього проекту є закликати всіх людей творити благо, так як карантин не відміняє добрих справ. Тому священство Полтавської єпархії в різних храмах буде закликати людей до допомоги ближнім, до подолання екологічних проблем, до усунення забрудненості довкілля та інших важливих речей. А найкращим прикладом є самі священники. В рамках цього проекту клір Свято-Макаріївського собору на прихрамовій території посадив дерева як символ життя і добробуту та передає естафету «Челендж» кліру і прихожанам храму преподобного Серафима Саровського. Не забувайте, світ починає змінюватися через нас.